Олег Семенович, ну як ти особисто думаєш? Це подивиться наше відео хтось із представників міської ради. І відразу почнеться ремонт, кинуть кошти із власних зарплат або з власних доплат і кинуть ці всі кошти на будівництво чи ремонт цієї дороги. Буде так? Та ніхто й пальцем не пошевелить, Петре. Якби вони хотіли, то хоча б вони навели елементарний лад з дорогами в Заводському. А якщо там нема ладу, то що там говорити? Можливо, ми не знаємо чогось. Можливо, дійсно втратили почуття реальності, і наша міська рада виділяє кошти з якихось певних власних рахунків, або просто волонтерське виділяє кошти на війну, на допомогу амуніції волонтерам, дає можливість там отримувати якісь там покупки. Там. Ну, я не знаю, що завгодно, але ми цього не знаємо. А на війну, а на дороги немає коштів. А можна я скажу на цю тему? Можливо, завтра щось виділиться тут. Давай трішки. А на сьогоднішній день міська влада на потреби місцевої територіальної оборони не виділила ні копійки. Вот это поворот! Віталій Володимирович, як писав там один користувач Фейсбуку, досить такий досвідчений фахівець, юрист і тому подібне. Він знає, що відмазка залізна. У бюджеті на це кошти не виділені, на тероборону. Але от той самий Радько, який знайшов і на дорогі, знайшов і спосіб, як допомогти своїй теробороні. Але своїй. Вибачте, нашу Заводську ніхто з Лохвиці фінансувати не буде. І якщо я ношу кандибобер на голові, це не значить, що я жінка або балерина. Слава Богу, що в нас немає ніяких прильотів. Хай нас Господь милує. Ну не дай Боже, якоїсь ситуації. Одночасно якісь складні обставини виникли в Лохвиці і в Заводському. Скажи мені, будь ласка, куди поїдуть лохвицькі рятувальники? Я переконаний, що міський голова Лохвиці за свою громаду повинен бати в першу чергу. І правильно зробив. Куди поїдуть токарі, вибач? Навіть оті, що ми сміялися, що у них там якась поганенька машина, а у нас буде нова, казав мер. Да, маємо і нову, і стару, і ніякої врешті-решт. Ну, куди вони поїдуть? Якщо треба буде їхати на виклик і вибирати Лохвицю і завод. Звісно, що в Лохвицю поїдуть, бо це їхня громада. Це їхня громада. Куди поїде Сенча, якщо, не дай Боже, щось тут. Звичайно, вони будуть перш за все свої, захищати свої громади. Вони будуть Сенчу, вони там будуть вирішальні, там шеки там, чи ще які населені пункти їх. Врешті-решт, Лохвицька громада має 3 місцеві пожежні опорні пункти. 3. Нас жодного. І це в часи війни. В будь-якому випадку, якщо це головотяпство, то це настільки преступно. Приїжджаємо в село Нижню Бодаківку. Ну нарешті, чесно кажучи, я вже втомився рулем крутити туди-сюди.
А той водій бідний, який їздить з Нижньої Будаківки в Будаку і з Будаки в Нижню Будаківку двічі на день, я думаю, що в нього не то, що втома, там йому просто пам'ятник треба біля школи ставити за його цю щоденну, щорічну роботу. Ще ж відповідальність, певно. Все ж таки діти. Давай констатувати такий факт, що це не дорога, це направда. Зупинилися знову ми на кілька хвилин перепочити. Будемо вважати, що в центрі села. Ось якийсь постамент я бачу. Не знаю, кому це, якому він був вождю присвячений. Можливо, це теперішнє керівництво міста для себе залишило. Все може бути. Але от ми вирішили, що все-таки, можливо, ми неправильно поїхали. Можливо, у жителів цього невеличко села, але ж тут люди живуть, і вони члени нашої громади. Можливо, є можливість іншою дорогою проїхати, не такою вбитою, яку можна назвати дорогою життя, а нормально. От зараз ми спробуємо, Петре, якось поїхати, щоб виїхати у Піски. Не повертатися в Бадаку, а в Піски. Можливо, все-таки нам поталанить, і ми проїдемо нормально. І доведемо, що не все так погано, як нам здалося. Поки такі емоції після цієї дороги, що ми проїхали ці 15 нещасних кілометрів, я не знаю, хто тут і депутат іде цього населеного пункту, чи це депутати з Бодакви, чи тут є свій депутат. Не знаю ні прізвища, ні тот особисто незнайомий, можливо, а можливо знайомий, але не знаю точно. Мене просто цікавить, от та людина, яка голосувала за преміювання і підвищення зарплати, бо там же ж іде термін перебування на посаді, і за преміювання міського голови, вона хоч раз підняла руку і сказала, я не буду голосувати за преміювання, я не буду голосувати за підняття зарплати керівництву міської ради, поки ви хоч не почнете щось робити з нашими дорогами. От я думаю, що такого не було. Хоча жаль. Мужчина определяється ділом, а не словом. Как понимать? И все ж, друзья, не хотелось бы завершивать на пессимистичной ноте. Навпаки, хочется быть оптимистом. Тому, смотрите, мы сейчас в Пісках. И очень хочется, чтобы вот такая дорога, которая есть в центре Пісок, а когда сюда и такси не хотело ездить, потому что Кам'янка была по колено. Так вот,
все-таки ж можна було зробити. Ви бачите, прекрасна дорога. Тому хочеться побажати, щоб такі дороги були по всіх вулицях, по всіх направленнях. Правда, уточнення, що ця дорога ремонтована і зроблена не керівництвом ОТГ, а це ще коли функціонувала Піськівська сільська рада. Ну, яка різниця? Зате ж приємно їздить. Так от бажаю, щоб ви всі їздили завжди тільки по таких дорогах.